Вони хотіли втекти до Криму, але потрапили за грати. Комінтернівський районний суд Одеської області відправив до в'язниці на 7 років 3 військових. У травні 3 молодші сержанти втекли з військової частини Одеського гарнізону, прихопивши з собою зброю та боєприпаси. Потім вони вкрали автівку та намагались пограбувати автозаправку. На цьому їх пригоди і закінчились. Військових спіймали правоохоронці. На низку злочинів їх підштовхнуло бажання підзаробити на кримському курорті. Молодые люди, по их утверждению, решили там подзаработать в пляжный сезон. По словам правоохранителей, прокурора, можно так сказать, оружие и патроны они захватили для продажи, чтобы иметь на первое время деньги. К побегу из части бойцы готовились. Втім, де и кому солдаты планували продати свою зброю та як вони хотіли заробляти на пустых пляжах Криму, залишається загадкою. Втім, у дезертирів є 7 років на те, щоб як слід обдумати свій вчинок.